зменшиться кількість дітей, а їх народилося менше, як у 18-му році. І їх, звичайно, що прийде на 300 дітей менше в серці. Кількість груп зменшиться, і ми повинні з вами про це говорити. І ваш керівник. Ви проти скорочення? Я розумію, але дітей зменшується. Ми не хочемо, щоб наша старша група навчалася з молодшими дітками. Ми не хочемо, тому, щоб вчання не буде ніяк. Ми проти скорочення персоналу. Я все розумію, але ви розумієте, як немає дітей, та й немає нас. Скільки ви випускаєте дітей? 20. Згідно того списку, де є однорічні діти, у вас 12 має прийти. Дав би вам немає однорічних дітей. Я бачу, давайте це не розглядати у вересні, а не зараз. Давайте у вересні продовжуємо. Прошу уточнити собі усі садки попереджені, тому що кількість дітей зменшилася не у вашому садку одному, а загально по місту. І вона є близько 300 дітей менше, як те, що ми випускаємо. Якщо ми випускаємо 640, а беремо 360, ви самі розумієте, що ми ту саму кількість груп не можемо втримати. Ви це розумієте? Ні. Просто згідно законодавства має бути наповнюваність груп. Скажіть, 15 дітей у воєнний час інклюзивна група. Пані Марія, а скажіть чітко, закон України забороняє відкрити групу менше 15 людей? Чи забороняє держава? Так. Забороняє чи рекомендовано, щоб була наповнюваність груп на рівні 20? Затверджена наповнюваність груп. І якщо... Добре, якщо буде 15 дітей у групі? Буде відкрита група, якщо буде 6, не буде. Чи все ж таки йдеться про економію на дітях? Ні, це не економія на дітях. Це не економія на дітях, це... Звичайно, зрозуміло, якщо буде 12 дітей і в садку є інші групи, для чого відкривати для 12 дітей групу? А змішані групи – це нормально чи не нормально? Це передбачає законодавство, це нормально, так? Законодавство передбачає. Дворічки і чотирьохрічки разом, це так? Нормально. Це нормально, якщо враховувати, що в списках цього садочку є діти однорічні, і як вони його будуть, як вони їх будуть виховувати з дітьми трирічного, чотирирічного віку, то так само можуть і ті. А ви вихователем працювали коли-небудь? Так, я працювала. І як ви уявляєте собі однорічних і п'ятирічних дітей в одній групі? Один ще не може сказати, що він хоче, а другий... Я сказала, що їхні списки є нереальні. Тому я вважаю, що вони трошечки роздули свої списки, щоб збільшити кількість дітей. І все. Перше, ви говорите про закриття закладу, про це не говориться. Друге, кількість груп буде відповідно кількості дітей. Не менше 15 дітей у групі. Якщо прийде до вас задок 45 дітей живих, вони будуть ходити не тільки по списку і не будуть дописані. Буде 3 групи. Якщо прийде 30 дітей і буде ходити 30 дітей, ми не думаємо, що наші дітки, якщо ми наперед знаємо, що вони будуть хворіти. Другий рік усі... Вихователів будуть скорочувати чи ні? Якщо не буде груп, не буде дітей, і не буде груп, про це будемо говорити у вересні. Зараз ми не можемо нічого сказати про це. Не буде дітей, не буде груп. З того, що я бачу по народжуваності з 18-м роком, ви зараз випускаєте 18-й рік, берете 23-й дітей до себе. Змінилася в половину, зменшилася кількість дітей. Ну що ми їх намалюємо? Та дякувати Богу, що є діти, і дякуємо Богу, і просимо Бога кожен день, щоб вони народжувалися, правда? І так зберегли в минулому році якусь цю картину, хоча було дуже, дуже плачевний вигляд, коли приходиш у групи є 6-8 дітей, в той час, коли по списку 24. Рік закінчився, нам треба готуватися до нового навчального року. Ми почали розробляти планову мережу і побачили дуже сумну картину. Ми побачили, що у нас по місту зменшується з цих дітей, навіть враховуючи переселених дітей, у нас зменшується кількість груп на 10-12. Ну, дві групи ми робимо ще так, як зазор, можливо, ще хтось повернеться. Можливо, ще хтось до нас приїде, але я не впевнена, що приїде на 12 груп дітей. І це якось змусило, щоб люди самі розуміли картину, бо бачу по працівниках, що вони картини не розуміють, що вони не свідомі того, що їх
випускають три групи, а прийде дітей на одну групу, вона буде одна. І прийде такий час, що нам треба буде якось з цими кадрами працювати. Люди мають знати, що їх чекає після їхньої відпустки. Вони мають знати, що вони прийдуть у заклад, вони випустили групу, а група не набирається. Можливо, вони за літо звернуться до іншого садочку. У нас є дуже багато вакансій у садках, тому що чоловік потрібно їхали, потрібно забрали на війну. І в нас зараз чоловічі, жіночі професії, не дивлячись ні на що, технічний персонал займає ці вакансії. І ніхто не дивиться, чи то чоловіча робота, чи жіноча. І ми на це націлюємо працівників. І вони мають знати, що якщо вона була помічник вихователя і не буде групи, то вона буде переведена на робітника з обслуговування, якщо погодиться, ну а якщо не погодиться, скаже жінка, що я не можу, то ну, групу ніхто не відкриє на твої дітей. Якщо ви це дитя садочка не дивиться, про жодного мова, про жоден садочок, щоб його закрити, не йде і не йшла, і не може бути така мова, вона в принципі, я розумію, що не йде, а військовий стан тим більше. Але якщо немає дітей, як ми можемо відкривати групу там, де немає дітей? Є на групу, наприклад, є 15 і ще 4. За цих 4 ніхто не відкриє. Так як відвідування трохи повніше, бо ви самі розумієте, що відвідують половину тих, що є згідно списку, то цих 4 ще помістять в одну групу. Власне, це є їхні попередження. Кожна людина вільна робить так, як вважає за потрібне. Ніхто нікого не заставляє, згідно законодавства. Якщо керівник бачить, що можливе якесь скорочення, а я бачу, бо менше 10-12 рук, він видає такий наказ. Або вдасть, до вересня буде видно. Десь з 6 по 15 вересня буде прийнята вже звичайна мережа. Буде сформовано списки, буде переглянуто дійсно, чи є діти. Є діти, всі групи, на які є діти, всі будуть відкриті. А мова про садок, тут я розумію, що вони або неправильно, або в них якісь прозвороги, чи що, я не розумію. Мова про закриття їхнього садка, чи ще якогось іншого, не йде, ну і не йшла. Наскільки я, відколи я тут працюю, мова про закриття того садочка не йшла.